Насамперед я хотів би сказати, що головна зброя України – це люди, а не та зброя. Зрозуміло, що ми її використовуємо, мусимо використовувати, щоб воювати з ворогом. Але це не наша поки що більшість випадків зброя. Тому все одно наші люди є набагато більшою силою, тому що не було би їх, та зброя сама не стрілятиме. Де ми опинилися і куди наш шлях? Ви кажете, єдиний шлях – це НАТО, чи існують якісь альтернативні. Ми ж маємо насамперед зрозуміти, а для чого нам це НАТО? Вони всі, мені здається, навіть усвідомлюють, про що це. Це про військову колективну безпеку. І якщо ми говоримо навіть про момент обговорення в парламентах тих країн-членів НАТО, мені здається, що тут вже нема що обговорювати. Ми навпаки можемо задавати більше їм питань, я поясню чому. Нідерланди не виконують стандартів НАТО по своєму вкладу від власного ВВП. Більшість країн зараз є менші за стандартами НАТО, ніж Україна. І за прогресом, скільки часу вони там перебувають, вже будучи в НАТО, вони в більшості випадків не роблять. Чому? Тому що, а, вони не мають такої стратегії, на мою думку, б, вони покладаються насправді на кілька основних країн, які закриватимуть їхні питання. Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, можливо, ще кілька там, Італія, не знаю, Іспанія, хто які має, Франція, звичайно, так, які мають, хто які засоби оборони. Це і виникло якраз проблемою того для нас, що наші замовлення, про які говорив пан Данілов, не виконуються. Ні вчасно, ні взагалі не можуть бути виконані, тому що заводи не запущені. Але з іншого боку, те, що зараз відбулося протягом останнього року трохи більше, заводи запустилися, амуніція почала потрохи їхати, все одно не вирішує це питання. Тому що, навіть беручи до уваги те, що ми з колегою якраз от бачимо в парламентській асамблеї Ради Європи протягом останнього часу, я тільки бачу не кілька скликань, а одне це скликання, вибачте мені, там дуже багато було завжди лінивих, сплячих політиків, які не думають стратегічно на 5, на 10, 20 років наперед, і тим більше категоріями безпеки інших країн. Ну, максимум своїх сусідів збоку, тому що вони десь там взаємозалежні. Ну, не думають вони такими категоріями. Чому? Це вже питання номер два. Виховання, освіти, в тому числі змалку освіти. Не войовничою якоюсь такою, що типу, а давайте всі станемо військовими і будемо всі, не знаю, співати, як в Росії, якісь там пісеньки і так далі. А логічної, структурованої, з розумінням того, що таке держава, з чого вона складається, які обов'язкові там елементи і чому вона функціонує так, як функціонує, і за рахунок чого вона функціонує. От в тому числі ці моменти, які ми зараз маємо обговорювати і поглиблювати в нашому суспільстві, тому що мені здається, що акцент ми зараз останнім часом, навіть зараз в студії, послухайте, що ми говоримо. 39-й, 38-й, 42-й, 43-й рік. А чого ми не говоримо про 45-й, 46-й, 70-й, 91-й майбутнього століття і так далі? Ви ж знаєте, як працює психологія в спортсменів і решта людей, я думаю, не треба всі дорослі люди пояснювати. Про що думаєш, те приваблюєш, куди цілишся, те отримуєш. Якщо ми будемо цілитися тільки в найближчі кілька років і тільки про війну думати, то знаєте, яке питання зададуть військові? Я думаю, що ви чули ці відповіді. Вони кажуть, ми воюємо для чого? Щоб наші сім'ї і діти могли жити тут нормально в мирі. А якщо ті, від кого залежать рішення, чи ті, які своїми словами можуть впливати на діалог, на якийсь контент, який видається, говорять тільки про війну і тільки про боротьбу, хоча так вона зараз пріоритетна номер один, ми не показуємо того, до чого і для чого ми йдемо. Для чого ми йдемо в НАТО, для чого ми йдемо в ЄС, за рахунок чого ми будемо жити. Врешті-решт, якщо від цього відштовхнутися і глянути на те, а що є в тих країн, які нам допомагають, і що вони ще могли би зробити, то тут виникає два моменти. Це обговорювали. Перше, це цинічно, але збагатилася більшість країн, які нам допомагають зброєю. Це є факт. Це цинічно, але вони не розглядають в даному моменті великих інвестицій в Україну. На рівні попередніх меморандумів нічого немає. Чому я задаю це питання? Тому що військовим, які зараз служать чи підуть служити, ми всі, хто дотичний до влади або
десь в публічному просторі, маємо сказати серед соціальних гарантій одну просту річ. Друже, ти вернешся, в тебе буде робоче місце. А звідки воно візьметься? А від тих компаній з тих країн, які постачають нам зброю, ми мали би підписати прямі угоди, як принаймні оцей перший приклад з Великобританією, про військову співпрацю, де в тому числі буде виробництво для ВПК. Це супер, добре. А інше промислове виробництво. Чому не підписати угоди зараз, що як тільки наступає мир, сюди зайде 20, 30, 50 фабрик, нехай по 3, по 5 тисяч людей. Не, я не говорю там про десятки тисяч людей. Я не говорю перенести сюди всі виробничі потужності Bosch, BMW чи так далі. Але чому би ні? Чому ми про це не говоримо? Де оця довгострокова візія для тих військових, які зрозуміють, що вони не воюють тільки заради того, щоб просто вижити і вернутися додому, хоча це дуже важливо. А коли вони запитують, а заради чого ми воюємо? Я не люблю цього питання. Я не задаю собі питання відносно східних областей, чи треба їх повертати, чи треба повертати Крим. Для мене це зрозуміло. Повертати треба. Там є наші люди, там є наші землі, це є наше право. Але ті, хто воюють, вони втомилися від нерозуміння, для чого і що буде далі. Оце, що буде далі, це далі, ніж 38-й, 42-й, 43-й і 44-й рік. А чи не будемо ми виглядати трохи дивно, якщо ми серед усіх тих подій, які зараз відбуваються в світі, європейські країни заявляють про те, що мир завершився, ми готуємось до війни, а ми будемо говорити про те, що все добре, прийде перемога. Звісно, що ми всі цього хочемо, але ми дуже багато про це чули, говорили і налаштовували так суспільство на початку повномасштабного вторгнення. Це дуже просто. Методом... І це не дало свого результату, як ми бачимо, а навіть більше проблем зараз є дуже багато. Є питання в очікуванні надто швидких результатів і очікуванні чуда, що не треба вірити, а є методологія медиків, психологів, які знають, що в людини є певний діагноз, і він тяжкий, наприклад, онкологічні захворювання. Але вони знають, що ця людина не смертельно хвора. Вони їй кажуть, дивися, буде дуже тяжко, буде дуже боляче. Ми пройдемо ось такий етап, він займе от стільки, можливо, часу. Ми тебе будемо ось так проводити. А потім, ось подивися, є люди, які виздоровіли, і вони живуть. Є країни, які прийшли до миру. І ми знаємо, в тому числі, якщо говорити вже про аналогію, прийде мир. Ми не знаємо, коли. Говорити про нього теж треба. Не про... як форму, я не знаю, примирення консенсусу з Путіним ні в якому разі, а про форму того, що далі, що буде наступним кроком. Коли ти тому, в кого труднощі в житті, кажеш, виберемося разом з цього, і там давай будемо говорити з тобою, що ми хочемо будувати далі, як ми хочемо жити далі, це додасть енергії до того, щоб завершити цей поганий етап. Тому що ми будемо розуміти, він завершиться. Пане Камельчук, чи можемо сподіватися на те, що голосування в парламенті законодавства про мобілізацію все пройде спокійно і не буде ось знов цього такого хаосу, нагнітання в соцмережах і взагалі довкола, взагалі, що люди знов будуть сидіти і не розуміти, що відбувається. Як ми можемо це забезпечити? Давайте розкладемо на кілька сфер. Соцмережі, парламент, Кабмін, суспільство, реальні обговорення, а не просто нагнітання. Угу. Правильно, тому що, на жаль, серед моїх колег, колишніх журналістів, є ті, які заробляють на телеграм-каналах такими штуками, не думаючи про наслідки. Це дуже погана історія. Надіюсь, що вона колись закінчиться. Я додам трошки масла в огонь, насправді, і трошки... спробую навести чіткості реальності. Я, до речі, не погоджуюсь з колегою, що політики повинні заспокоювати. Вони повинні бути модераторами і реалістами і допомагати бачити, можливо, якусь певну реальність, чи підконтрольовувати, якщо люди кажуть, кудись ось туди подивися, там щось погано роблять. На мою думку, я це повторюю вже не перший раз, Кабмін, Міноборони в ситуації з законопроектом про мобілізацію провалив комунікацію від А і до Я. Президент згадав про це, але не повністю, тому що не було ще зареєстровано законопроекту. Залужний вийшов, сказав не все і, напевно, правильно, тому що він не має законодавчої ініціативи. Мав вийти, як мінімум, Шмигаль з Умєровим або Умєров і розказати, що вони хочуть аргументувати. Вони цього не зробили.
дуже і дуже прикро. Прикро саме тому, що це якась така прихована гра, чи що це, для чого. Якщо ти боїшся відповідальності, то я перепрошую. Для міністра оборони боятися відповідальності за те, що ти збираєшся людям показати в очі, боятися сказати, на мій погляд, це неправильно, інших епітетів застосовувати не хочу, поки що. Відбулася дискусія в комітеті, на частині я був присутній, на частині не був присутній, щось бачив, щось не бачив. Ця дискусія дивна, тому що справді те, що казала, тут я погоджуюся з колегою якраз пані Савчук, міністерства добігали після того, як законопроект був зареєстрований, і почали казати, а нас не почули, там не врахували. Ще раз питання до Мін'юсту і до тих статей, які потім коментував Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини і всі решта. А ви читали цей законопроект? Як так сталося, що він суперечить Конституції? То звичайно, що журналісти і власники телеграм-каналів будуть обговорювати ці жахливі пункти, які там не мали би взагалі з'явитися. Починати казати, що от це хтось придумав таку стратегію, та дурня, це безвідповідальність, а не стратегія. Це некомпетентність тих людей, які конкретно писали, але неправильність з того боку у Мєрова, який поставив там підпис. А якщо вже поставив, то вийди і скажи, що ти мав на увазі. І не створюй цієї надмірної напруги в суспільстві. Наступна річ, я просто додам ті ідеї, які ми обговорювали на фракції, які виникали в головах наших колег, інших і так далі, до реальності цифр. Не 400-500 тисяч треба підготувати нам найближчим часом. Реальніша цифра прозвучала 100 тисяч. Це вже в 4 рази менше, ніж оце от почали заліплювати вперед. Про реальність підготовки. Я не буду стверджувати до кінця як фахівець, але те, що обговорювалося, коли може бути затверджений законопроект, початися підготовка тих людей, які призвуть, їх спочатку облікують, знайдуть реально, призвуть і почнуть навчати, то це, напевно, буде не швидше, ніж червень місяць. Можливо, пізніше, можливо, раніше, плюс-мінус. І тепер по деяким пунктам, які ми вважаємо фракцією, мали би бути. Це не факт, що вони там з'являться зараз в переробленій версії. Хтось вже каже, що деяку нову версію вже бачив, але це ще не зареєстрований законопроект. Тобто Міноборони знов пробує показати, ми ще хочемо ось так, не реєструючи його. Те, що ми захищаємо, там не повинно бути ніяких змін поки що для людей з інвалідністю. Є тонкий момент неприємний, це ті люди, які оформляли інвалідність третьої групи, і вони на неї не мають права. Але поки що механізму, як це перевірити, не витрачаючи надресурсів, не придумали, тому поки що швидше за все ця категорія залишиться недоторканою, так би мовити. Все, що стосується так званих піклувальників, наша ідея стоїть так само – не чіпати, не рухати. Наступне – хто має бути в списках, які підлягатимуть мобілізації? Поліцейські, прокурори, ДБР, антикорупційні всі органи. В яких квотах – питання номер два. Хтось писав, чи мені здається, навіть в тому законопроекті, я тут можу помилитися, чи були прописані судді, чи хтось пропонував. Судді для когось, на жаль, але взагалі-то для нашої системи на щастя, тому що їх не вистачає, вони не можуть бути мобілізовані, і їх реально в Україні не вистачає. У нас судова система недореформована. Науковці, викладачі, не знаю, як здогадався до такого Камін написати, вони пропонували тільки для тих, хто на 100% ставки, це теж не працює, вернули назад на 0,75, ну як вернули. Поки що це на рівні ідеї, пропозиції, яка має бути. Повістки поштою не повинно цього бути, тому що це навіть логічно подумати, нереально проконтролювати. Це треба заставити електронною людину поштою, мати, саме про це йдеться. Мати мобільний телефон, саме той застосунок, і людина має підтвердити, і ми маємо переконатися, що вони це отримали. Нас звичайною поштою не доходить. А я вже мовчу про електронну пошту. Ну, це нонсенс. Блокування грошей однозначно катастрофічна норма, яка була вписана, вона не повинна там з'явитися і в будь-якій формі не повинна там існувати. І ще одна річ, це дуже важливо, ми її довго обговорювали, це так звана мобілізація автомобілів. Це те, що зараз приходили, забирали в багатьох юридичних осіб, хтось придумував ідею, як перевести це на ФОПів, а ФОПи – це фактично фізичні особи, ну і там купа нюансів, поки що рішення ніякого немає.
продовжують, точніше говорити, що потреба є в мобілізації автомобілів, але я задаю питання, і більшість задають питання, для чого забирати якоїсь української компанії нову вантажівку, яка не обов'язково повинна бути там Євро 5, Євро 6 чи подібні речі, якщо за кордоном можна купити її в 4-5 разів дешевше, і вона нормально відслужить. Тобто деякі нелогічні пропозиції так само просто звідти треба викинути. І ще одна річ, я би хотів, щоб вона там з'явилася. Я говорив про неї не один раз, про те, що я вважаю рівень оплати військовослужбовців на першій лінії, на нулі і так далі, вона є недостатньою. Ми знаємо всі чудово, Сполучені Штати, Ізраїль, зарплата військовослужбовця без війни 5-6 тисяч доларів, якщо це військові дії і складні завдання, вона виростає в 2 і в 3 рази навіть. Зрозуміло, що нам складно цього досягнути, але зарплату військовим на нулі треба підіймати. Якщо нам вдасться досягнути консенсусу і зрозуміти справді, звідки взяти ці кошти, то я хочу побачити, дуже на це сподіваюся, збільшення зарплати для військовослужбовців. І ще один момент, який би було б добре бачити, ну, але ціла система, це така соціальних таких гарантій, я вважаю, що цілком ймовірно застрахувати життя військовослужбовців. Це дорого, але ці ризики страхуються. Вони існують в світі, як для американських чи інших військовослужбовців. Чому це важливо? Це не та сума, яка виплачується в результаті загибелі військовослужбовця. Це та сума, яка виплачується військовослужбовцю при житті, коли він поранений, може долікуватися, дореабілітуватися ще якимось чином. Важливий момент, про який кажуть самі військовослужбовці, ще можливість вибору, де лікуватися. Бо хтось має фінансову можливість і хоче вибрати не в тій лікарні, куди її посилають, куди його посилають, а іншу, приватну, не знаю, Борис Богдан, будь-яку там і так далі. Має можливість, не дозволяють, а має бути. І кілька соціальних речей, якби ми туди додали, може в наступному законопроекті, може в іншому, більш комплексному, безкоштовне навчання для дітей всіх військовослужбовців. Якщо б вийшло безкоштовне житло або хоча б половину, яку може фінансувати держава, а половину дати розтермінування безвідсоткове на багато років, це must-have, який має бути. І працевлаштування, про яке я говорив на початку. Заключити з компаніями, з тими країнами угоди, як ми подібно заключили зараз з Великобританією, про розвиток ВПК, то й розвиток інвестиційних можливостей і приведення сюди усі, виробництв усіх можливих, ну, я думаю, що хоча б на 300-500 тисяч людей, якби ми заключили такі угоди і сказали про це військовослужбовцям, і це було б прописано на папері, то було б зрозуміліше для того, хто йде зараз у військо, на яких підставах він йде ризикувати життя, за які кошти, що отримає сім'я, що отримає дитина, і де буде він сам, коли він повернеться з війни. Якщо можна, два речення, просто вже всіх відпускати, затягнули. Просто важливий момент, питається, де мобілізація. Вона триває, зараз нічого не заважає. Я розмовляв з представниками ТЦКСП, загалом підрахували по Україні. Не демобілізація, а демобілізація. Демобілізація – це інше питання, відповідаю. Пишуть про демобілізацію. ТЦКСП говорять, приблизно зі всієї України ми рахували невелику цифру, нескладно вони можуть мобілізувати десь 40 тисяч людей приблизно там за місяць, якщо включаться і якщо доступляться до тих людей. Це не покриває ту цифру, яка, звичайно, що необхідна, тому що, знову ж таки, не всі доступні. Якщо ми знижуємо вік, буде трошки більше доступне, але, знову ж таки, факт доступності людей. Якщо ми беремо правоохоронні органи і там якісь квоти, це ще момент додатися. Але найважливіше, що я хотів сказати відносно цього законопроекту, власне, має бути більше не моментів, які залякують людей і заганяють, а які мотивують. Тому я так довго говорив про ці от соціальний пакет, так би мовити. А відносно демобілізації, я так і не почув насправді моменту, який буде прийнятний для Генштабу і для самих військових. Якщо 24, грубо кажучи, місяці, ми вже не можемо прийняти, тому що місяць, не встигнеться підготуватися. Не встигнеться, це нереально. 36, так,
Але чому, наприклад, не 30, знову ж таки? І інше питання, де саме будуть відновлюватися ті, хто поїде на відновлення? А ще в один момент вони самі кажуть, та нам не треба так багато відпочинку. Дайте нам кілька тижнів, і ми повернемося назад до побратимів. Ось це, якщо співставити, те, що каже колега, співставити реальність з бажаннями Генштабу і не переломлювати, і не порушувати прав людини, тоді можна досягнути цього консенсусу. А тим часом Державне бюро розслідувань розшукує Романа Гринкевича, сина того Гринкевича, проти якого раніше порушили кримінальні справи і затримали його на передачі хабара. Потім справи були відкриті по Романові і ще там кільком людям. І от зараз його просто нема, він втік, заявило Державне бюро розслідувань. Його розшукують. Чи він за кордоном, чи він зараз ще переховується на території України, ніхто не знає. Тому раптом ви бачили цього чоловіка, якого ми показуємо на цьому скріні з телеграм-каналу «Говорить Великий Львів». До речі, підпишіться, якщо ви ще там не з нами, там оперативно вся інформація з'являється, то пишіть, дзвоніть в ДБР, вони там навіть телефон залишили. Пане Кульчук, до вас останнє запитання в цьому ефірі. А що з Мар'яною Безуглою? Яка ваша позиція по ній? Тому що в людей теж багато, дуже багато запитань. Не хочу ображати всіх, хто з прізвищем Гринкевичів, але додам просто, на жаль, мій округ теж стикнувся. Будували садочок 12 років. Перший поверх, підлога повністю обвалилася. Угу. Вони будували. Перший поверх пішов спати. Я не розумію, як з такими людьми можна було взагалі щось заключати. Що з Безуглою? Я думаю, що ми дуже скоро перестанемо її обговорювати. Те, що я помічаю в Раді, як вона спілкується, вона ображена, вона тримається. На вас ображена? На фракцію? На всіх, ну, в першу чергу, звичайно, що на фракцію. Але вона виграла цей двобій з фракцією, ви ж бачили. Вона перша поставила заяву свою, що вона йде, але вона ще не вийшла з комітету. Але це не підписали ще. Вихід з фракції хіба підписали? Дивіться, вихід з фракції не був. З комітету. З комітету ми не проголосували. Угу. Це якраз запит був військових і суспільства, угу, що з таким підходом до неконструктивної критики суспільство каже, що не хоче її там бачити. Ну, чекаємо, поки буде це голосування. Насправді, я не підтримую рішення Голови Верховної Ради не виносити це в зал тоді, коли це вимагалося. Є питання регламентні, є питання того, що там сказав Разумков, він подав ДБР. Чесно кажучи, не думаю, що там буде перспектива, тому що є певна конституційна окрема суб'єктність саме Голови Верховної Ради відносно того, як він приймає рішення про ведення засідань Верховної Ради. Тому там, я думаю, перспективи немає. Але мені здається, що це питання, воно все ж таки пройде. Thank you.